дивись, один з ужасним фундуком. Це ти дозволяєш, Женя! Ти думаєш, я випадково прийшов в цьому образі? Ні. Я хочу, щоб ти побачила своїми оченятками, що із двох злодіїв всіх часів найкращий я, а не цей глупок. Ми можемо чпокнутись наостанок. Прощального сексу нас так і не було. Яка ти мерзота, фу! Може, потанцюємо хоч наостанок? Ярослава? Привіт. Тобто, що так пізно? Я фарбував голос. Ти ж хотіла, щоб було стильно. Зараз покажемо Жені. Він тут, до речі? Так. Ну, пішли. Так, я трохи облажався з часом виходу на сцену, але ж перемагає найкраще. Що у вас до умови? Ой, Сем, наобіцяв, то тепер виконує. Бо ситую він.